я уважно слухаю різні виступи, в нас різні пріоритети, багато політичних дискусій, але очевидно, що ключовим пріоритетом сьогодні має бути те усвідомлення, що в країні є реальна війна. І там це відчуваєш набагато гостріше, ніж в Києві, або тим паче от в наших таких затишних залах з теплими і гарними кріслами. І ми обговорювали з колегами, народними депутатами, і би радили би дуже багатьом нашим колегам і комітетам виїжджати туди, на Донбас, і проводити там виїзні засідання. Це буде дуже корисно. Повірте, ми можемо зрушити надзвичайно велику кількість проблем. Це стосується і питань освіти, тому що там школи, садочки на межі розмежування – це один з найкращих способів інтеграції людей в Україну з тої території. Це стосується, очевидно, і інвалідів, ветеранів, і їхніх прав, і маса інших комітетів, які могли би там приймати рішення, бачачи ту реальну ситуацію і сприяти її вирішенню. Друге, очевидно, що той регіон не живе за умовами мирного часу. Нам треба це визнати. Коли ви проїжджаєте повз величезну кількість блокпостів, де вас повністю перевіряють, ледь не роздягаючи, коли ви бачите ту величезну кількість форпост укріплень, отих землянок і ровів, викопаних на нашій землі сьогодні для захисту країни, ти усвідомлюєш, що нам треба серйозно унормувати питання і ті принципи, на яких сьогодні функціонує та територія. Наше завдання сьогодні тут зробити максимально ефективною систему управління, оперативну систему управління в зоні АТО, так званій зоні АТО, а треба, очевидно, визнавати її вже на зовсім інших законодавчих підставах, і робити все для того, щоб максимально ефективно ми могли звільнити ті території. І останнє, звісно, ми опікувалися темою інформаційної безпеки, в першу чергу, там дуже мала присутність саме українського інформаційного простору. І там, де вдавалося, наприклад, глушилки поставити. В тих районах, нарешті депутати починали, даруйте мені за цитату Олега Ляшка, а не російських політиків обговорювати на ринках. Це говорить про те, що ми сьогодні маємо все зробити для того, щоб Україна була українським інформаційним простором.